Це заготівельний цех. Тут незрячі люди роблять ось такі металеві деталі для перекидних календарів. Це Олександр Мережений. Працює штампувальником у цеху міської організації Українського товариства незрячих людей. Ми раніше знали, що по законодавству центрального правління у нас йшло цей закон, що ми, значить, 80% на зарплату і 20% ми могли там, ну, як у нас в законодавстві трактується. Ми завжди знали, що нам нададуть таку пільгу, і ми працювали, ну, нормально, що держава. А зараз на конкурсній основі це ми виграємо конкурс чи тендер, чи не виграємо конкурс, чи це ж вже йде знає. Ми отримуємо в місяць, в нас же ж, від виробітки, от скільки ми дали скоби, скільки ми заробили. Ну, місяць десь, ну, тисячу, дві. У мене іншої професії немає. Разом з Олександром у цеху працює його дружина Людмила Мережина. Каже, турбується за добробут сім'ї у разі ухвалення рішення влаштовувати конкурси для об'єднань незрячих людей. Бо що ж ми будемо получати тоді, як не цей, ну, як буде робота, то буде все. Керівник підприємства, де працює три десятки незрячих людей, Вадим Савченко, показує продукцію, яку виготовляють на підприємстві. Ми почали освоювати нове, це дитячі та спортивні принаддя. І перед вами зараз це є тренажер, який складається з турніка і з брусів, а це є наша продукція, це шестимісна каруселька. Так ми виготовляємо і вавочки, так ми виготовляємо усі види тренажерів, які є. На даний момент по Кіровограду і Кіровоградській області було вже встановлено близько 120-130 дитячих площадок. Голова правління міської організації Українського товариства незрячих людей говорить, підприємство, де працюють незрячі, не витримує конкуренції на загальному ринку праці. В місті, в області більше нема такого підприємства, щоб на ньому могли працювати така кількість незрячих людей. У нас десятиріччями є, ну, як наробітки того, що у нас сліпі, тотально сліпі люди працюють штамповщиками. Такого більше нема ніде. Тому, якщо у нас припиниться фінансова підтримка з державного бюджету, або так, як зараз пропонується, щоб вона йшла на конкурсній основі, сліпа людина конкурувати з зрячими, здоровими людьми ніяк не може. За словами міністерки соціальної політики, цьогорічне фінансування громадських організацій людей з інвалідністю у бюджеті передбачили 89 мільйонів гривень. Каже, така сума буде і наступному році. У 2020 році ми точно будемо фінансувати УТОС і УТОХ, а дві інші організації, мені здається, що ми вийшли вже на позицію, що вони також будуть йти на конкурс. Коли направляємо кошти на конкурсній основі, на підтримку тих чи інших ініціатив, які спрямовані на спрощення життя людей з інвалідністю, ми мусимо відслідковувати, як ці кошти витрачаються. Валентина Раєва каже, їхатиме в Київ на протест, який організовують наприкінці лютого. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.